Вітаю вас. Ви дивитесь події дня середи, 29 травня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні розповідатимемо про такі факти та події. У міській ратуші говорили про роботу із неблагополучними родинами та протидію наркоманії. На засіданні колегії райдержадміністрації розглянули питання соціально-економічного та культурного розвитку району. У Коломиї відкрили оновлене терапевтичне відділення. Україна відзначає 97-му річницю з дня смерті Івана Франка. Як знайти роботу після вузу, радилися коломийські та івано-франківські студенти. Отож, тепер про це та інше детальніше. Засідає виконком. В Коломийській міській раді збиралися члени виконавчого комітету. У ратуші говорили про центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, роботу з родинами, які опинилися у складних життєвих обставинах, та протидію наркоманії і наркозалежності у місті Коломиї. Детальніше у сюжеті. Додатковим питанням члени виконкому погоджують кандидатуру нового директора Коломийської 6-ї школи. Це Лідія Семенюк. Перед цим керівниця із березня виконувала обов'язки і вже встигла ознайомитися з роботою та проблемами навчального закладу, а також втілити деякі плани в життя. Поміняна електрична проводка бібліотеки, зроблено косметичний ремонт в бібліотеці, зокрема читальний зал. Зроблений ремонт переходу між басейном, тобто мається, і школою, коридорне приміщення. Після встановлення даху на школі зроблено ремонт парадного фасадного входу. Поміняна вивіска школи, відремонтований і укомплектований клас техніки безпеки і охорони праці. Відновлено після довготривалої перерви роботу плавального басейну. Далі звітує директор Коломийського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Лілія Галамейко очолює цю структуру більше року, тому достеменно знає проблеми коломиян, особливо тих, які потребують допомоги. З 2011 року під соціальним супроводом центру перебувало 46 сімей, в тому числі 5 прийомних сімей. 2012 рік було 87 прийомних сімей, і також продовжувалось супроводжуватися 5 прийомних сімей. За 4 місяці 2013 року 13 сімей під соціальним супроводом і 4 прийомні сім'ї, так як у п'ятій сім'ї дитина стала повнолітньою, вийшла заміж і виїхала жити в місто Івано-Франківськ, тож не потребує нашої допомоги. Як директор слідкую за здійсненням соціального супроводу фахівцями центру, веденням особових справ, обліком карток сімей, карток надання індивідуальних послуг, індивідуальної та групової роботи в центрі. Наступна тема, яку заслуховують члени виконкому, це донорство. Заступник головного лікаря Центральної районної лікарні Віктор Бойко розповідає про програму розвитку донорства крові і компонентів та виготовлення препаратів із них. Регіональна програма діє на рівні області і виконується під особистим контролем голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка. Обласна станція переливання крові займає одне з призових місць по Україні, придбана сучасна апаратура і є значний крок в плані виходу служби крові на рівень європейський. Коломия є потужною базою. Ми пробуємо вводити сучасні нові технології, але нам вкрай необхідне нове обладнання. В нашому районі і місті заготовлюється приблизно 4 мл крові на душу населення. При українському показнику в районі 8,6 мл крові на душу населення і середньоєвропейському районі 15 мл. 80% програми, ймовірно, фінансуватиме районна влада. 20% медики просять виділити із міської скарбниці. А це приблизно 25 тисяч гривень цього року і 80 тисяч наступного. Це дасть змогу придбати необхідне обладнання, наголосив Віктор Бойко. Члени виконкому все розуміють і програму приймають. Відбулася колегія Коломийської районної державної адміністрації. На засіданні розглянули питання соціально-економічного та культурного розвитку району за перший квартал цього року, виконання бюджету та стан виконавської дисципліни в роботі із контрольними документами. За результатами заходу прийняті відповідні рішення та вказано на недоліки і методи їх усунення. Більше про хід колегії знає наш журналіст Богдан Малецький. Перед початком колегії очільники району Михайло Нерич та Богдан Болюк нагородили ювілярів травня грамотами голови облдержадміністрації та від себе особисто. Доповідаючи про стан виконання районного бюджету та бюджету району, начальник фінансового управління райдержадміністрації Оксана Пападюк зазначила, що в цілому обидва фінансові документи виконуються. Практично за всіма статтями бюджету поступлення йдуть із збільшенням. Доповідач наголосила, що дотація з державного бюджету для району склала понад 50 мільйонів гривень, а власних поступлень Коломийщина має лише десяту частину від українських трансфертів. Співдоповідач по питанню бюджету, начальник Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції Світлана Лубоцька, зазначила, що її служби роблять все можливе для виконання бюджету. Заступник голови районної державної адміністрації Любов Михайлишин зупинилася на питаннях соціально-економічного та культурного розвитку району у першому кварталі 2013 року.
Вона зазначила, що робота ведеться згідно плану виконання поставлених завдань. Зокрема, на Коломийщині у звітний період реалізовано промислової продукції на суму понад 37 мільйонів гривень. У сільському господарстві зростають площі під посів сільськогосподарських культур, агроформування збільшують кількість поголів'я. Сільські та селищні ради працюють над виконанням ряду програм. Однією з найважливіших серед них є освітлення вулиць. Вже з наступного місяця в населених пунктах розпочнуться ремонти доріг. Завідувач сектору контролю райдержадміністрації Олеся Коваленко відзначила в цілому позитивну динаміку роботи з підконтрольними документами. Богдан Малецький, Сергій Рицак, програма «Події НТК». У Коломиї відкрили оновлене терапевтичне відділення. Ремонт тривав близько 3 місяців. На реконструкцію терапії виділяли кошти з державного бюджету. М'який інвентар та тумбочки профінансував район. Відчутно допомогли меценати. Долучилися і самі працівники відділу. Відкриття провели урочисто за участю гостей із області, місцевої влади, духовенства, лікарів та громадськості. За кошти районного бюджету, а це 59 тисяч гривень, для терапії закупили м'який інвентар, ліжка та тумбочки. Від меценатів сума склала 87 тисяч 260 гривень. За ці гроші придбали 16 холодильників та 9 телевізорів. Обласна організація Товариства Червоного Хреста надала 10 функціональних ліжок та 10 матраців. Меценати з Німеччини виділили 50 функціональних ліжок та 30 тумбочок. Долучилися й самі працівники відділення, які допомагали в ремонті власними силами та зібрали 18 тисяч гривень. Реконструкцію відділення проводила фірма «Зодчий» під керівництвом Івана Озарука та Олени Наговіциної. Загалом відремонтували водопостачання та водовідведення, опалення, палати та кабінети, встановили нові вікна та двері. Четвертий поверх повністю зроблений, так як повинно бути у теперішній день часу. Зайдемо, побачимо європейського рівня лікарню, яка відповідає стандартам нашого дня. Коли людина хвора, коли людина приходить, навіть якщо гарні стіни зроблені, гарно прибрано, чистенько, чисті простори і чиста лікарня, то людина піднімається настрій, людина хоче жити. Так, коли заходиш у лікарню, в лікарні кузні, то думаєш, що це кінець світу. В будь-якому випадку більше мешканців міста лікуються в лікарні, так складається, може не більше хворіють, але чомусь більше хочуть лежати в лікарні. Я хочу лише привітати медиків, тих, хто будуть працювати в цьому терапевтичному відділенні. В світлому, чистому, гарному приміщенні легше працюється. І побажати, щоб і не було у вас тяжких хворих, щоб всі діагнози ваші справджувалися і відповідно було ефективне лікування. Стало традицією вже в Коломийському районі відкривати такі прекрасні, чудові медичні об'єкти. Не дивлячись на те, що Коломийський район повинен би більше дбати про сільську медицину, але ми і не забуваємо і про місто. І цьому є свідчення цього, що ми вже відкриваємо шостий корпус терапевтичного корпусу. На урочисте відкриття завітали й гості з області. Заступник директора департаменту фінансів Леся Балагура та заступник директора департаменту охорони здоров'я Олег Овчар. За терапією Наталія Савицька отримала в подарунок ікону від департаменту, а від обласного Червоного Хреста передали медобладнання для лор-відділення. Пацієнт приходить до лікаря, то 50% стіни лікують пацієнта. Ота гарна обстановка, оті сприятливі умови і посмішка лікаря. Хочу вам побажати всіх благ, Божого благословіння, натхненної праці, ну і всього самого найкращого. А саме головне, на що би хотів звернути увагу, я би хотів привітати особисто Михайла Михайловича за його розуміння проблем медицини, за його вагомий вклад в розвиток медицини району. Михайло Михайлович, так тримати. Подяки та квіти від влади і медиків отримали керівництво, будівельники, електрики, сантехніки фірми «Зодчий». Треба вчастити, велике побажання, навіть приступає до роботи. Головний лікар Коломийщини Ірина Садов'як також дякувала всім присутнім за підтримку. Велика шана і подяка всім тим меценатам, до яких ми звертались, які не відвернулись від прохання, які віднеслись до цього з розумінням. І ми спеціально сьогодні зачитали кожного для того, щоб країна здала своїх героїв, бо дуже рідко, насправді, можливо, наші люди стали трошечки черствішими, але дуже рідко, коли ти звертаєшся за допомогою, ти отримаєш
ну, тобто розуміння. І цим людям, які приклались на дуже велику суму з такими потрібними речами, я дуже-дуже виношу велике спасибі. Грамотами за добру працю відзначили й самих медиків. Зокрема, подяки від ветеранів Афганістану отримали Ірина Садов'як, Віктор Бойко, Петро Лесів, Наталія Савицька, Людмила Олійник та Марія Андріїв. Далі традиційне освячення оновленого приміщення провів владика Юліан. Хочу подякувати, найперше, за запрошення нас, духовенство, прилучитися до цієї великої події, до цього великого акту доброти і милосердя, який ми сьогодні звершуємо. Я хочу привітати, найперше, медиків, тих людей, які будуть тут працювати. Вам Господь дав велику благодать і ласку зцілювати людські немочі і хвороби. Людина через те, що згрішила, через те, що втратила живе спілкування із своїм небесним Творцем, яке вони мали в раю, отримала натомість дуже багато скорбот, лиха, біди і, звичайно, багато хворіб. Але Господь довготерпеливий, многомилостивий, який любить своє творіння, людину понад усе, Він дарував вам дар, дар зцілювати людей. Символом відкритих дверей є традиція перетинання стрічки. Цю почесну місію виконали поважні гості, які мали змогу першими увійти в оновлений відділ. Тут на пацієнтів чекають палати з новими меблями, телевізорами, холодильниками. Кімнати є на одне та два ліжка для важкохворих та для хворих з легшим перебігом на 3-4 місця. Відтепер і медичний персонал терапевтичного відділення працюватиме в кращих умовах. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК. Україна відзначає 97-му річницю із дня смерті Івана Франка. В Коломиї також вшанували великого каменяра. На площі біля пам'ятника відомому українському поетові відбулася панахида, збиралася інтелігенція, влада та всі, хто пам'ятає Івана Франка і цінує його творчість. Усебічно обдарований, енциклопедично освічений і надзвичайно працьовитий Франко виявив себе на багатьох ділянках української культури. Він був поетом, прозаїком, драматургом, критиком, істориком літератури, перекладачем та видавцем. Сюжети для своїх творів Франко черпав із життя і боротьби рідного народу. Вінки до постаменту, пісні на слова українського поета. Біля пам'ятника Іванові Франку зібралися коломияни, щоб вшанувати річницю із дня смерті великого каменяра. Далі для присутніх звучить біографія та інформація про діяльність знаного українця. 1916 року перестало бити серце поета, прозаїка, перекладача, публіциста, літературного критика, історика, фольклориста, етнографа, економіста, соціолога, філософа, політика, громадського діяча Івана Франка. Іван Франко прожив 60 років, але встиг зробити чимало. Написав понад 5 тисяч творів 4 мовами – українською, польською, німецькою та російською. Добре знав великий син українського народу і Гуцульщину, яка теж надихала його на творчість. Дивний голос м'якудись кличе тут-то. Генто, встань, прокинься, пробудись, вівере, мементо. Діяльність Івана Франка у різних напрямках свідчить про те, що він – постать епохи великого відродження українського народу, який приходив до незалежності ще у 1917 році, розповідають на Заході. І каменяр був предтечею цієї незалежності. Україна має дві постаті, якими повинна пишатися – це Тарас Шевченко та Іван Франко, наголосили присутні. Два стовпи, які сьогодні силою духа підпирають наше українське небо. Дивовижний і вічний канон національної свідомості. І один, і другий – це виразне втілення Божої справедливості і ствердження тимчасовості життя тілесного, як великої проби на здатність і потребу до життя вічного. І навіть якщо ми говоримо про їхнє земне буття, як про минуле, то тільки тому, щоб ще виразніше осягнути істину, що вони – це майбутнє. Кожний народ заслуговує такого пошанівку, як він вміє шанувати своїх великих людей. Людей,
які трудилися на славу свого міста, України, боролись за волю, її незалежність. Одним з таких був Іван Франко. На заході звучали вірші, лунали пісні. Також священнослужителі відправили літургію за померлим Іваном Франком. Героїчний Холодний Яр зачарував прикарпатських журналістів. Перебуваючи на Черкащині, вони мали змогу віддати шану славним козакам і гайдамакам. Наша делегація відвідала столицю Холодноярської республіки – село Мельники, Мотронинський монастир, а також побувала біля пам'ятних знаків, які свідчать про легендарну історію краю. Знайомство з Холодним Яром розпочалося з Мельників Чигиринського району. Там на хуторі Буда знаходиться музейно-етнографічний комплекс «Дикий хутір». Його створило подружжя Островських у пам'ять про борців за волю України. Оригінальний інтер'єр гармонійно доповнюють різноманітні експонати, що свідчать про велику і славну історію Холодного Яру. Подвір'я теж вражає особливим українським колоритом. Є навіть невелике господарство. А неподалік Островські збудували козацьку церкву. Там уже зараз проходять богослужіння. Також подружжя випускає газету «Козацький край». У планах є ще безліч не менш цікавих проєктів. І головне, все це базується виключно на ентузіазмі господарів. У кількох метрах від дикого хутора вже більше 1100 років росте дуб Максима Залізняка. Він має біля 30 метрів висоти та 9 метрів у діаметрі. У Європі таких дубів збереглось не більше 10, розповідає завідувач філії «Холодний Яр» Національного історико-культурного заповідника Чигирин Богдан Легоняк. Уявіть собі, він пам'ятає історію України Руси ще з тих давніх-давніх часів. Пам'ятає він і київських князів, козацьку дубу, гайдамаків. Максим Залізняк був тут неодноразово, і Тарас Григорович Шевченко, теж відвідуючи наш край, був біля цього велика. В Україні таких куточків, як Холодний Яр, дуже мало, адже в одному місці зосереджено надзвичайно багато пам'яток історії, культури і природи. Наступний пункт програми знайомства з цим краєм – Свято-Троїцький Мотронинський монастир, який є одним з головних джерел духовності у Черкащині. До речі, з 1918 по 1929 роки у монастирі знаходився штаб Холодноярської республіки. Як і коли дійсно він був заснований, нам достовірно невідомо. Перші письмові згадки 1565 рік, де згадується, що святиня древня, що і перераховано навіть декілька імен настоятелів монастиря, які були до цього часу. Під час археологічних досліджень ми знаходимо підземні церкви, печери, ходи підземні, каплиці. Це все засвідчує про те, що був період, коли вони дійсно проживали під землею. У 20 столітті, в роки громадянської війни, у 1917-20-х роках на території Чигиринщини існувала військово-політична організація, так звана Холодноярська республіка. Її очолювали брати Чучупаки зі своїми соратниками. Головна мета – українська незалежна держава. Журналісти з Івано-Франківщини побували на місці загибелі легендарного отамана Василя Чучупаки. Також вклонилися пам'ятнику холодноярським героям. Воювали вони з усіма. Воювали вони з німцями, які окупували під час гетьманату Україну. Воювали вони з білополяками, з денікінцями. Воювали вони з місцевим бандформуваннями. Оце було військо. У них було два знамена бойових. Чорний із написом з одної сторони «І повіє огонь новий з Холодного Яру», слова Тараса Григоровича Шевченка. І з другої сторони «Воля України або смерть». І жовто-блакитний національний стяг полк гайдамаків Холодного Яру. З Холодного Яру Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин для програми «Події НТК». Працівники Коломийського міськрайонного відділу Державної служби із надзвичайних ситуацій відвідали Підгайчики. Під час спільного рейду перевіряли дотримання мешканцями правил пожежної безпеки у помешканнях. Провели профілактичні бесіди та зустрічі з учнями та дошкільнятами. Відпрацювання сіл Коломийського району – це планові профілактичні заходи. Цього разу, згідно з графіком, затвердженим головою Коломийської районної державної адміністрації, було проведено навчання мешканців Підгайчиків правилам пожежної безпеки. Для цього провели спільний рейд за участю різних служб.
До проведення навчання було залучено представників Коломийського міськвідділу міліції, Коломийського районного РЕМ, соціального захисту Коломийської районної державної адміністрації та Підгайчиківської сільської ради. Під час рейду фахівці оглянули помешкання, звертали увагу на утримання у справному стані електродротів, газового обладнання, а також території в чистому вигляді. Провели бесіди про заборону використання в електролічильниках саморобних плавких вставок. Працівники Коломийського міськрайонного відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій провели зустріч із вихованцями дошкільного навчального закладу в Підгайчиках. Також відбулася зустріч із школярами пришкільного табору Підгайчиківської школи. Під час цих зустрічей показали фото та відеоматеріали про випадки пожеж і загибелі на них. Звернули увагу на те, що під час канікул учні дотримувалися правил пожежної безпеки, безпеки в лісі та на воді. Закінчивши вищий навчальний заклад, молоді люди починають шукати роботу. Як це робити правильно та як уникнути помилок? Про це радилися коломийські та івано-франківські студенти. Очолила зустріч директор обласного молодіжного центру праці Леся Аронець. У політехнічному коледжі відбувся з'їзд представників студентських рад Івано-Франківська та Коломиї. Молодіжні активи області збираються для того, щоб обмінюватися досвідом. Спеціаліст Коломийського відділу у справах молоді та спорту каже, це дає хороший результат. Позитивна динаміка є, але поки що вона проглядається не в напрямку комерції, а все-таки в громадській активності нашої молоді. Такі заходи сприяють розвитку студентських ініціатив, ділиться представник студентської ради економіко-правового коледжу. Кожен розвивається в мірі своїх можливостей, і дехто буває преуспіває, а дехто ні. І досить цікаві ідеї появляються в інших студентських рад. І варто би було обмінюватись досвідом, щоб разом якось підтримувати один одного, як і в складних хвилинах, так і в хвилинах щастя. Такої ж думки і директор Івано-Франківського обласного молодіжного центру праці Леся Аронець. Один з бідою не справиться, коли об'єднаються зусилля. Безумовно, в такому спільними зусиллями можна вирішити будь-які проблеми. Цього разу зустрілася для того, щоб обговорити формування сучасного ринку праці. Говорили і про те, що чекає випускників після закінчення вищих навчальних закладів. Леся Аронець приїхала з готовими підказками для студентів, які бажають знайти хорошу роботу, а також розповіла, як себе повести на ринку праці, щоб залишитися задоволеним. Узгодили та обговорили ідею створення відділу кар'єри. Така служба при органах студентського самоврядування повинна займатися працевлаштуванням студентів, розповідає голова обласної студентської ради Ярослав Лис. Зараз досить масово ми співпрацюємо із громадськими об'єднаннями, організаціями, які пропонують нам роботу і навчання за кордоном. У планах створити базу даних 4-х, 5-х, 6-х курсів, які хочуть знайти роботу. Таким чином рекомендуватимуть спеціалістів роботодавцям. 1 червня, у День захисту прав дітей, у Палаці культури «Народний дім» відбудеться конкурс краси, таланту і неповторності. Маленькі коломиянки змагатимуться за титул «Міні-міс-2013» та путівку на всеукраїнський конкурс. Організатори свята обіцяють незабутні шоу та різноманітні сюрпризи. Чи готові до конкурсу у маленькій красуні, дізнавалися наші журналісти. Вони веселі, безпосередні та трішки пустотливі. Втім, коли мова йде про конкурс краси, відразу стають серйозними та діловими. До прикладу, наймолодша учасниця конкурсу «Міні-міс Коломия-2013» – 8-річна Каріна Масьовська. Красуня тримається впевнено, адже за плечима чималий досвід – участь у минулорічному конкурсі. Я вже минулого року вже ходила на «Міні-міс Коломия», мені дуже сподобалось, але я звідти пішла. І я знову вирішила цього року піти, бо я хочу бути моделлю. Тому що я хочу бути самовдосконаленою і хочу бути красунею. Тут усе як у дорослих. І справжня фотосесія, і серйозні конкурси, і дух боротьби. Конкурсантки протягом вечора матимуть кілька виходів, а ще на них чекають різні конкурси. У нас будуть багато цікавих конкурсів, тобто, звичайно, там буде дефіле, також буде свій коник, тобто дітки будуть демонструвати свої таланти. І ще у нас є дуже цікавий вихід, це дітки будуть виходити у вигляді квіточок. Вони шиють собі спеціальні костюми і будуть відображати кожен якусь квітку. Представлятимуть свої таланти та боротимуться за титул найкрасивішої 11 дівчаток віком від 8 до 13 років. На переможницю чекають призи – це безкоштовне річне навчання у модельній школі LS Models, а головне – можливість представляти наше місто на всеукраїнському рівні, якою ж повинна бути справжня маленька міс. Вона має бути красива, добра, щира, небрехлива, вихована, вічлива, розумна,
також впевнена в собі. Організовує конкурс, як і минулорічний, Ліля Стойко. Вона обіцяє насичену програму та цікаві конкурси. Дійство проходитиме на сцені Палацу культури «Народний дім» 1 червня у День захисту прав дітей. Початок о 16:00. У четвер, 30 травня, відбудеться ювілейний вечір коломийської поетеси Алли Кох. У програмі вірші, пісні, танці та фрагменти з дитячої опери на Сонячній галявині з лібретто Алли Кох і музикою Євгена Боднаренка. Місце проведення – Палац культури «Народний дім», початок о 17 годині. І про спорт. В Коломиї грали у великий теніс. Чемпіонат області відбувся на тенісних кортах в парку імені Кирила Трильовського. Змагалися юнаки і дівчата віком до 18 років. Як це відбувалося, бачили наші журналісти. Великий теніс зібрав у Коломиї більше 40 шанувальників цього виду спорту. Усі вони боролися за звання кращого на літньому чемпіонаті Івано-Франківської області. Головний суддя змагань – коломийський тренер, представник фізкультурно-спортивного товариства «Україна» Роман Савуляк. Це є змагання, заплановані управлінням спорту області, так що вони є традиційні, як зимові, так і літні. З метою популяризації тенісу, виявлення найкращих спортсменів, які будуть входити в майбутньому і виступати за збірну області, а далі вже там в чемпіонатах України і за республіку. Роман Савуляк багато років тренує юних спортсменів у Писанковому місті. Каже, що великий теніс користується успіхом серед коломиян. Грають як малі, так і дорослі. Місце тренувань – незмінні тенісні корти у парку Кирила Трильовського. Популярний, так як на зимових канікулах, перепрошую, на літніх канікулах, які зараз починаються, практично всі секції закриваються. Як з плавання, футболу, ручного м'ячу, а теніс працює круглорічно. У нас вже немає таких тенденцій, що є перехідний період, там змагальний період. У нас практично весь сезон є змагальним. Багато вихованців пана Савуляка займаються великим тенісом на професійному рівні. Має чим пишатися і 17-річний коломиянин Роман Бойчук. Зараз кандидат у майстри спорту. На чемпіонаті хлопець, як і планував, показав високий рівень гри. Мене мама привела в 6 років. Мені дуже зразу сподобалося цей вид спорту. Вже кожен день я почав ходити дуже. Стараюся, виступаю на міжнародному рівні, чемпіонат України, займаю призові, фіналіст на міжнародному рівні, чемпіон області, багатократний, тут вже навіть нема спору. Змагання тривали цілий день, у кінці відбулось нагородження кращих учасників чемпіонату області з великого тенісу. Про коломийсько-кримську дружбу та фестиваль «Золоті зерна одного колосу» будемо говорити в четвер у ток-шоу «Коломия думає». Початок о 19:50 не пропустіть. На сьогодні у мене все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати та переглядати в інтернеті, на офіційній веб-сторінці, а також слухати на хвилі 106.8 FM радіо «Сяйво». Гарного вам весняного настрою та лише хороших новин. Побачимось завтра. Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного. У цей день, 29 травня 1836 року, у містечку Тисминиці на Прикарпатті народився Кость Горбаль – журналіст, педагог, суспільно-громадський та культурно-освітній діяч Галичини. Він навчався у Станіславівській гімназії, закінчив навчання у Чернівцях 1861 року. Того ж таки року поступив до Львівського університету, де студіював природничі та філологічні дисципліни. 1865 року Кость Горбаль почав видавати літературно-науковий журнал «Нива», а з 1967 року – політичну газету «Русь». У вільний час збирав і записував народні пісні. Помер Кость Горбаль 14 січня 1903 року у місті Перемишль.